На каналі ТВ5 програма «День підсумки». В студії Кіра Увес. Вітаю вас. Дивіться сьогодні випуску. Дихати та одужувати десятки тонн кисню для лікарень Запоріжжя та сусідніх областей. Годинні очікування, аби дістатись дому чи роботи. Міжміське сполучення обмежили. Які альтернативи шукають люди? Випробувати електромережі на міцність. Життя без газу розпочалось у Бердянську. Гігантський смайлик, аби посміхнулись і ви. 14553 нових підтверджених випадків коронавірусної хвороби зафіксували в Україні протягом минулої доби. Невтішною залишається ситуація і для Запорізької області. За останні два тижні показники загальної захворюваності на COVID-19 погіршилися в півтора рази. Тільки за останні сутки зареєстровано 876 підтверджених випадків. І, к огромному сожалению, 23 випадки закінчились летально. Мы ежедневно регистрируем до 40 случаев заболевания среди детей и до 35 случаев заболевания медицинских работников. У той же час в області продовжується вакцинальна кампанія. Протягом останньої доби щеплено 670 людей. Працювали 4 мобільні бригади та 42 стаціонарних пункти щеплення. Всього з початку вакцинації перше щеплення отримали 14887 жителів регіону. Сегодня в область поступает новая вакцина, это CoronaVac в количестве 5400 доз. И в ближайшее время мы ожидаем поставку вакцины Pfizer. Эти вакцины будут использоваться для специфического контингента, для своих специальных групп. Боротьба із коронавірусом має бути комплексною, наголошують фахівці. Серед обов'язкових заходів – обмеження користування громадським транспортом. Адже саме він є одним із факторів ризику інфікування. Уже сьогодні, по даним підрозслідування, ми можемо сказати, що більше 90% серед підтверджених випадків пользовались общественным транспортом. Поэтому одна из причин основных заболеваний – это, безусловно, массовое скопление людей в общественном транспорте. Поэтому здесь необходимо усиливать ограничительные меры, потому что другого выхода на сегодняшний нет. На сегодняшний день нет. З 14 квітня у Запорізькій області обмежили міжміське сполучення. Заходи вимушені через складну епідемічну ситуацію. Втім, жителі регіону до таких нововведень виявились не готовими. Декому доводиться чекати автобус годинами. Та навіть якщо він прийде, тепер без спеціальних перепусток нікуди. Тож, які альтернативи шукають люди, аби дістатися роботи чи дому, Ксенія Клещенко з'ясовувала. В'ячеслав очікує на свій автобус вже третю годину поспіль. На центральний автовокзал приїхав ще о 8-й ранку і не був готовий до такого перебігу подій. Приїхав з роботи і не можу добратися до Васильівки. Казалось би, 50 кілометрів, а уїхати невозможно. В касі сказали тільки транзитні маршрутки. Дві маршрутки на цілий день. З сьогоднішнього дня у Запорізькій області призупинене міжміське сполучення. Таке рішення через погіршення епідситуації у регіоні ухвалили на засіданні обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки. Нині припинили курсувати міжміські внутрішньообласні маршрути протяжністю понад 50 кілометрів, які, зокрема, сполучають Запоріжжя, Мелітополь, Пологи, Бердянськ та Енергодар. На відстань до 50 кілометрів проїхати можна, але з обмеженнями. У маршрутку не візьмуть без спеціальної довідки. Дали, да, з роботи, але в касі її не спасіли. Медсестрі Ользі пощастило дещо більше. Їй довелось очікувати лише півтори години. Їде до Нікополя, показує нашій знімальній групі свою довідку. Та ситуація з паперами аналогічна до попередньої. Тобто на касі у вас не просили розрішення? Ні, не просили. Думки водіїв щодо ситуації зі спецперепустками розділились навпіл. Наприклад, у напрямку сусіднього Дніпра така довідка не потрібна. Хтось взагалі вперше чує про нововведення. Не, ну я, конечно, требую, но никто его не дает.
Чому квитки продають без перепусток, а вимагають їх безпосередньо в маршрутці, нам не коментують. Проте нагадуємо, що спеціальна довідка від сьогодні є обов'язковою перепусткою до приміських автобусів. Отримати її за місцем роботи можуть працівники важливих галузей економіки, об'єктів критичної інфраструктури, охорони здоров'я, правопорядку, транспорту, фінансової та банківської сфери, зв'язку та комунікації, житлово-комунального господарства, торгівлі і харчової промисловості тощо. Міжміське сполучення в нас закрито. Таких маршрутів у нас порядка 212 маршрутів. В плані приміських маршрутів, приміські маршрути в нас працюють, але за довідками. Тож, які альтернативи шукати під час припинення транспортного сполучення, аби не їздити з кількома пересадками? Підприємства, якщо їм потрібно, можуть організувати регулярні спеціальні перевезення. Також не заборонені перевезення на таксі. Також у нас на сьогоднішній день ще працюють приміські потяги, але Запоріжжя-Бердянськ потяг не працює ще з минулого року. А в інших напрямках, там, наприклад, до Полог, до міста Мелітополя, можна дістатися і електричкою. Ксенія Клищенко, Артем Герасимов, ТВ5. Чи дотримуються водії маршрутних таксі встановлених карантинних норм? Чи усі пасажири перебувають у громадському транспорті, в засобах індивідуального захисту та чи слідкують за цим водії? Перевірити це сьогодні вирішили правоохоронці. Разом із ними на профілактичний рейд вирушив і Валерій Калайтан. Громадський транспорт сьогодні після обідньої перерви мав почати курсувати з 16-ї. Утім, деякі водії вийшли на рейс трохи раніше. Нагадаємо, кількість пасажирів в салоні громадського транспорту має бути не більше, ніж кількість місць для сидіння. І кожен має бути у засобі індивідуального захисту. Утім, чи так це на практиці? Це сьогодні перевірили правоохоронці разом з журналістами. Проводимо профілактику з коронавірусом. Дотримуйтесь, все добре. Попереджаєте з ваших пасажирів. Може, будь ласка, відкрити двері, перевіримо, чи всі люди в масках. Всі в масках, ніхто не порушує, все добре. Все швидкої дороги, до побачення. В салоні інших маршруток ситуація, на щастя, не гірша. Ці пасажири знаходяться в засобах індивідуального захисту, масках. Наразі порушень не виявили. Добрий день. Добрий день. Всі дотримуються, всі молодці. Все, боремося разом проти ковіда. До побачення. Порушення інспектори зафіксували ось у цьому мікроавтобусі. Всередині було людей більше, ніж місць для сидіння. Ми змушені скласти протокол за дане правопорушення та передати його до суду. А вже суддя буде вирішувати, чи винні ви за даному правопорушенні. Керманич маршрутки пан Іван каже, о 16-й годині вийшов у рейс. Утім, людей на зупинці зібралось чимало. І кожному потрібно доїхати додому. Ви бачите, на кожній остановці там страшно твориться, що кожен же... І хоч і кожному ж треба їхати. Це ж люди теж. Я розумію, що не можна. Я їм говорю, не можна, не можна. Ну а що їм зробиш? Дізуть, як так в селі живуть за городом. Тільки нас 4 маршрутки, так і що. І всі ж в село їдуть, що ж вийшли робити. Люди ще не плачуть, а і не взяти. Мене тоді і називають, і обзивають. Що. Так а що за я не розумію. Ну, я розумію, да, то що нарушаю, ну так. Так не брали, що це. Ще думаю, як стали, як виїхав до людей, не влізуть. Ну що, я ж не можу, не то, що там як-то би. Відмовитися. Да, відмовитися ж ніяк не можу. Втім, за таке порушення, згідно адмінкодексу України, передбачений штраф. Водій маршрутного транспортного засобу перевозив 26 осіб в маршрутному транспортному засобі. Його характеристикою технічною дозволено тільки 20. Сидячих було 20 місць, перевозив 26. Нам було складено протокол, це нам правопорушено, буде передано до суду. Патрульні кажуть, це не перша постанова за сьогоднішній робочий день. За сьогоднішній день під час патрулювання було нами ще складено одну постанову за порушення носення масок. Було складено постанову. Ну, на даний час, за 16.00 у нас, ну, два адмінматеріали є. Тобто люди порушують, але не так масово, як це було спочатку, як тільки почалась пандемія. Крім того, копи нагадують, перебування без засобів індивідуального захисту на територіях закладів охорони здоров'я та освіти, в підземних переходах та на інших територіях загального користування у разі неможливості дотримання фізичної дистанції не менше 1 метра заборонено. Якщо ви будете без маски знаходитися в громадському місці,
то штраф передбачається 170 гривень. Якщо ви будете перебувати, навіть деякі в нас цього не розуміють, якщо ви будете перебувати навіть на зупинці громадського транспорту, як деякі кажуть, що вона ж відкрита, тобто, ну, яке порушення на зупинці громадського транспорту, хочу сказати всім, що перебувати забороняється і без одягнутої маски. Це передбачається туди навіть у вигляді 170 гривень, а саме штраф. І штраф – це найменше, що може загрожувати порушникам. Адже на кону здоров'я, ба навіть життя. Валерій Калитан, Олег Мовчанюк, ТВ5. У Запоріжжі знову вводяться зміни у роботі міського громадського транспорту. З п'ятниці, 16 квітня, транспорт на всіх маршрутах працюватиме за звичайним графіком, без обмежень за часом. Але перевозитиме пасажирів за кількістю місць для сидіння, лише при наявності довідки встановленого зразка. Відповідне рішення сьогодні ухвалила міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Зразок довідки є на офіційному сайті міської ради. Користуватися громадським транспортом зможуть тільки працівники так званої критичної інфраструктури, освітяни, люди, які потребують медичної допомоги, батьки дітей, яких необхідно підвозити до дитячих садків. Довідку оформляє та видає підприємство, установа, організація, де людина працює, або керівник лікувального закладу. Допомога медзакладам продовжується. Вже два тижні комбінат «Запоріжсталь» постачає медичний кисень до запорізьких лікарень. За цей час підприємство вже відвантажило десятки тонн. Утім, потреба у кисні лише зростає. Нещодавно запит про допомогу на комбінаті отримали із сусідніх областей. Тетяна Кучеренко із подробицями. Через прохідну комбінату «Запоріжсталь» багатотонні вантажівки із медичним киснем проїжджають по кілька разів на день. Його доставляють до лікарень для пацієнтів із ковід. Їм для одужання необхідна киснева підтримка. Ми приложили достатньо багато зусиль для того, щоб отримати ліцензію на поставку медичного кислорода. І фактично за останні 10 днів ми вже осуществили відпуск кислорода в адрес лікарень Запорожжя на рівні 55 тонн. В принципі, зараз вже у нас з містом составлен графік відпуску кислорода. На комбінаті кажуть, потужності підприємства дозволяють щомісяця відправляти медикам 450 тонн рідкого кисню. У пріоритеті, звичайно ж, лікарні Запорізької області. Втім, за можливості допомогу готові надавати й іншим регіонам. В частності, було обращення з Хмельницького, де також сложилась критична ситуація. Ну і ми не могли залишатися в стороні і оказали допомогу госпіталю ветеранів. 20 тонн нашого кислорода було за 800 кілометрів доставлено от буквально на цій неділі в Хмельницьку область. І зараз, благодаря цьому кислороду, лікарі мають можливість спасати пацієнтів. Ще 20 тонн відправили сьогодні. Тож загалом десяток медзакладів Хмельницької області, зокрема й інфекційна лікарня та обласний шпиталь ветеранів війни, отримали 40 тонн кисню. Допомогу у його транспортуванні надала компанія «Епіцентр». Третя хвиля захворюваності наразі найскладніша та найважча. Кількість кисневозалежних пацієнтів вимагає від нас забезпечення безперебійного постачання кисню. Звичайно, ситуація ускладнюється тим, що аналогічна потреба зараз є у кожному регіоні. Попит суттєво перевищує пропозицію на кисень. Допомога прийшла за 800 кілометрів із Запоріжжя, коли комбінат «Запоріжсталь» надав безкоштовно кисень. Ми вдячні бізнесу, який не стоїть осторонь проблем українців і переймається долею тих, хто за сотні кілометрів буде жити завдяки цій допомозі. Медичний кисень комбінат «Запоріжсталь» надає лікарням безкоштовно. На підприємстві переконані. Своєчасне реагування на запит медиків допомагає рятувати людські життя. Ми плануємо продовжувати оказувати допомогу лікарням Хмельницької області. Ну і збираємо точно так же потребності інших лікарів. В частності, зараз Синельникова теж плануємо починати відпуск кислорода. Ну і далі будемо дивитися по мірі обращення. Тетяна Кучеренко, Іван Дем'яненко, ТВ5. Забезпечити своєчасну виплату медикам зарплат та надбавок, не скорочувати штат. Про це йшлося на зустрічі колективу обласної клінічної дитячої лікарні та заступника голови Запорізької облради Владислава Куценка. Разом із депутатами він перевірив, як працює медзаклад в умовах зростання захворюваності на коронавірус. Це наше доручення – зберегти кожного лікаря. Ми не можемо призвести до того, щоб сьогодні відбувалися якісь скорочення. Лікарі повинні отримати та всі медичні працівники всі доплати, які передбачені законом, у повній мірі та своєчасно отримувати заробітну плату та передбачені законом надбавки, доплати. Це наше завдання, ми сьогодні вам його ставимо офіційно. Ви відповідаєте за це особисто.
Владислав Куценко також пообіцяв сприяння облради в питанні будівництва нового корпусу хірургічного відділення лікарні. Відсутність належного державного фінансування призвела до того, що будівельні роботи не проводяться. Задля їх відновлення планується залучити кошти Європейського інвестиційного банку. Запаслися електроплитками та балонами з блакитним паливом. А все через реконструкцію системи газопостачання, що стартувало у Бердянську з понеділка. Протягом 2 тижнів, принаймні за цей час, газовики обіцяють завершити роботи. Жителям курортного міста та ще 4 населених пунктів доведеться випробувати електромережі на міцність. Чи витримують навантаження та як люди живуть без газу, знають мої колеги. Ну це ж взагалі крах якийсь. И вот говорят, плохая рыбка и плохая юшка. Вот купила за 180, а она 40 минут пока нагрелась. 40 минут, так а сколько же это за 40 минут света намотает? Газова плита на кухні у 83-річної Ольги Вербицької використовується як підставка для плити електричної. Іншого способу приготувати їжу у багатоповерхівці нема. Втім, користуватися електроплиткою, каже жінка, незручно, виручає мікрохвильова піч. Це благодаря, що мікроволновка. От я наготовила, мені дня на 3-4 покушати. Я у мікроволновочку поставила, зробили і все. Відключення Бердянська та кількох навколишніх населених пунктів від газу – це вимушений захід, кажуть представники «Запоріжгазу». Адже обладнання на мережах потребує термінової заміни. Дане обладнання експлуатується з 1974 року. Більшість засувок знаходяться в аварійному стані, мали численні витоки газу та потребують заміни. Свою функцію вони вже не виконували на сьогоднішній день. Тобто не було можливо провести закриття, відкриття цих засувок. На даний момент проводиться заміна цих засувок. Відключення газу планувалося восени минулого року, тому більшість місцевих жителів запаслися електронагрівальними приладами ще тоді. У мене це все було заготовлено зарані, щось було на дачі, щось вдома, електрочайник, електроплитка, ну а помитися поки временно буде кипятильник. Одночасне включення електроприладів у місті значно збільшує навантаження на мережі та можливість відключення електрики. Тож деякі містяни запаслися і газовими балонами. Ціни на них, як і на електроплити, в Бердянську зросли. Я місяць назад купив. Ну як, поставив, включив і все. Скільки він стоїть? 500. Дорожі стали, ніж раніше були? Дороже. На сколько? Гривень на 100. Електромережі Бердянська поки навантаження витримують. Масових відключень не фіксували, кажуть в міськраді. Райони наш електричні сіті мають в цьому році інвестиційні гроші для ремонту і реконструкції. Нас це дуже радує. Але ми прийняли рішення цих робіт поки не проводити до окончання роботи подачі газу. Поэтому, если будет аварийная ситуация, они бывают, вы знаете, постоянно, то, естественно, они будут все усилия направлять сюда для восстановления. Но пока вот таких перегрузок не наблюдается. Робітники газової служби працюють з 8 ранку до 6 вечора. Планується, що ремонтні роботи завершать протягом 2 тижнів. Залучено до робіт близько 300 робітників зі всієї Запорізької області, із АТ «Запоріжгаз». Найближчим часом плануємо закінчити через 3-4-5 днів закінчити перший етап та розпочати пуск критичної інфраструктури, тобто хлібозавод та інші підприємства. А далі вже буде підключатися абоненти. Відновити газопостачання мають без додаткових договорів і навіть тим абонентам, у кого є заборгованість перед постачальниками газу. Принаймні, на це сподіваються в мерії курортного міста. У таких умовах не може бути, і вони не можуть бути основанням для того, щоб не відновляти подачу газу. Дмитро Злочевський, Ігор Стрільцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5. Далі у нашому випуску розповімо про таке. Бізнес і влада. Податки та збори на 2022 рік обговорили на Пологівщині.
Збільшити кількість кваліфікованих кадрів, як просувається розвиток профтехосвіти у Запоріжжя. У боротьбі за путівку до півфіналу баскетболісти «Металурга» проти Хмельницької політехніки. Навіть ліс посміхається. Все заради вашого гарного настрою. У Запорізькій області продовжується реалізація програми «Велике будівництво». Зокрема, наразі тривають роботи у приймальному відділенні обласної клінічної лікарні та Бердянському територіальному медичному об'єднанні. Останнім часом, запевняють в облдержадміністрації, будівництво обох об'єктів пришвидшилось і вже виходить на фінішну пряму. Хочу подякувати за те, що завершили роботу з кисневою станцією в Бердянську. Сподіваюся, все буде гаразд. Там промивка вже пройшла, просушка. В робочому порядку вона буде запущена. Роботи встановлення ангіографа тривають, відповідно. Відвідав обласну лікарню, темпи збільшились. Вже перша черга готова повністю. Переконаний, що до кінця квітня лікарня завершить всі будівельні роботи і почне встановлювати обладнання. Крім того, на прес-конференції Олександр Старох повідомив про зміни у правилах фінансування об'єктів Державним фондом регіонального розвитку. На реалізацію одного проєкту громади можуть отримати до 500 мільйонів гривень. Головне – якість поданих заявок. Окрім сум, зміни торкнулись і строків подання конкурсних пропозицій. Відтепер громади мають встигнути до 1 серпня. В цьому році змінені правила і філософія фінансування об'єктів Державного фонду регіонального розвитку. Тепер держава буде виділяти кошти на 2 роки. Відповідно, об'єкти можуть бути розбиті на 2 черги, можуть бути дорівнювати обсяг фінансування і 200-300 мільйонів, і навіть 500 мільйонів гривень. Головне – це якісні проєкти, щоб ці проєкти були. Треба брати приклад сусідів, треба брати приклад з окремих територій. Це конкурсні проєкти, конкурс. Ми беремо конкурс, в конкурсі участь, громади між собою конкурують в межах регіону, а регіони конкурують між собою в межах держави. Місцеві податки та збори на 2022 рік обговорили на Пологівщині. Підприємцям озвучили майбутні суми. Ті, у свою чергу, винесли свої пропозиції до місцевої влади. Деякі податки запропонували скоригувати та зменшити. Чи пішло на зустріч керівництво ОТГ, мої колеги знають. Десятки підприємців Пологівської громади, агровиробники, представники місцевих промислових підприємств середнього і малого бізнесу. Тема важлива для всіх – розмір податків та зборів на 2022 рік. Підприємцям озвучили майбутні цифри у різних видах діяльності. Головне питання із зали. Які збори помінялись там, в сторону увеличення? Не змінювали розмір ставки податків у межах міста, зокрема, що стосується орендної плати за землю і нерухоме майно, кажуть посадовці. Відбулись зміни на територіях, які увійшли до складу Пологівської міської територіальної громади після об'єднання у частині сільськогосподарських земель. Ми планували залишити такі, як по городу, у нас були там 0,7 для юридичних, 0,3 для фізичних осіб, за межами населеного пункту або грошова оцінка, яких не проведено, було 5%. Але надійшли пропозиції від деяких територій, щоб з конкретними розрахунками, що буде зменшення надходжень податків саме по цьому цільовому призначенню. І вирішено було, так як ви вже чули, залишити так, як було, ну, по-моєму, 3 чи 4 старостинських округа, були ставки 1% для юридичних осіб, і 0,95 для фізичних осіб. Найбільше питань у підприємців, які працюють за другою групою оподаткування. До місцевої влади люди звернулись з пропозиціями зменшити ставку єдиного податку. На сьогодні в Пологах вона на рівні 20%. Якщо перша група вам встановила законом 10% від прожиткового мінімуму, то другої групи ви в повній мірі можете поставити хоча б 15. Це правильно? Так, да. Зменшити ставку і все. Гривень, я платив хоча б 800 гривень по податку. Є другий город, який дійсно, у мене знайома город Хуст, багатіший город. Багатіший, ну мінімалка 10%. І це вже кілька років. Нам одразу, як тільки підняли, нам гупанули 20-ку і все, і не підходь. Зараз виживаємо, реально виживаємо. Ну вже хоч в чому-то підтримуйте.
Зменшити на 2022 рік податок на нерухоме майно – ще одна пропозиція пологівських підприємців. Кажуть, суми непідйомні для власників великих площ. Минулим скликанням депутатів було прийнято рішення підняти налог на нерухомість із 0,1% на 0,2%. Тобто це в процентному відношенні. А якщо це в грошах, то виражається це на 100%. Якщо людина платила там 5 гривень, то це буде 10 гривень. Але в зв'язку з тим, що підвищується у нас мінімальна зарплата, звісно, і цей налог підвищується. Тобто він вже не два рази підвищується, тоді виходить, а вже виходить, він підвищується там в 2,5-3 рази. Керівництво Пологівської громади пропозиції підприємців щодо коригування фінансового документа пообіцяло вивчити. Оскільки це регуляторний акт, акт, який поширюється на всіх жителів громади, тому він повинен пройти певні етапи. Спочатку включити до плану регуляторних заходів, потім оприлюднити пропозиції виконавчого комітету стосовно податків, провести обговорення протягом місяця і потім направити це рішення до Державної регуляторної служби. Якщо отримається позитивний висновок, виносити на сесію. Розмір податків на 2022 рік депутати Пологівської міськради мають затвердити у липні. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Пологи, ТВ5. Як розвивати професійно-технічну освіту, аби підприємства отримували кваліфіковані кадри? Про це сьогодні говорили на засіданні Регіональної ради професійної освіти при Запорізькій облдержадміністрації. У березні було створено раду при президентові України, яка має розробляти та затверджувати план розвитку професійно-технічної освіти. Серед основних заходів – вдосконалення освітньої системи з урахуванням потреб на ринку праці, забезпечення необхідного фінансування та підвищення престижності викладацької роботи. Основна мета зазначеного указу – це здійснити якісні зміни у професійно-технічній освіті. Вони означатимуть і гідні умови оплати праці педагогів цієї сфери, і кращі умови для навчання молоді, і вирішення в кінцевому рахунку питання щодо нестачі робітників для, власне, роботодавців. Здійснення цих завдань дозволить отримати ефективну систему професійної освіти, яка є базовою для економічного розвитку держави і, крім того, є запорукою професійної реалізації особистості впродовж життя. Серед досягнень у Запорізькій області присутні називають відкриття 4 навчально-практичних центрів на базі закладів професійно-технічної освіти. Значний внесок у підготовку учнів роблять підприємства регіону. Наприклад, такі бюджетоутворюючі підприємства, як «Запоріжсталь», «Запоріжкок», «Запоріжогніопор», підприємства «Моторсіч» і «Дніпроспецсталь» вже давно співпрацюють з нашими закладами професійно-технічної освіти, зокрема, щодо оновлення матеріально-технічної бази цих закладів, зокрема, щодо проведення відповідних тренінгів для викладачів. І потім готують, власне кажучи, вже з перших днів навчання учнів, готують їх для подальшої роботи на великих підприємствах. І це дуже важливо, коли дитина, по суті ще дитина, навчаючись в закладі профтехосвіти, вона вже розуміє, що через 3 роки вона буде працювати на великому підприємстві. На засіданні регіональної ради сформували дорожню карту розвитку для 29 закладів професійно-технічної освіти щодо підготовки кадрів, а також окреслили існуючі проблеми. На сьогоднішній день ми, на мій погляд, йдемо в правильному напрямку. Запорізька обласна рада, як орган, який так чи інакше фінансує заклади профтехосвіти, буде і надалі підтримувати, адже ми чітко розуміємо, що специфіка нашого регіону, вона зумовлює те, що підготовка робітничих спеціальностей повинна бути на фаховому і високому рівні. Запорізький гандбольний клуб «Мотор Політехніка» зіграв 2 матчі проти «СКА Львів». Один поєдинок був у межах перенесеного 18-го туру чемпіонату, а другий – це матч-відповідь 1/4 фіналу Кубка України. Звісно, кубковий поєдинок мав набагато більшу вагу. Та чи змогли наші гандболісти пробитися до фіналу 4, розкаже Микола Замирайло. Кубкові баталії між запорізькою гандбольною командою «Мотор Політехніка» та «СКА Львів» розпочалися ще кілька тижнів тому. У Львові наші хлопці здолали цього суперника 40-21, тож мали гандикап у 19 м'ячів. Тим не менш розслаблятися було зарано. Перед повторною грою на ці команди ще чекав перенесений матч внутрішнього чемпіонату. Його наші гандболісти виграли без помітних труднощів, оформивши розгромний рахунок 41-14.
На жаль, ми не в повному складі. Нам вдалося сьогодні провести матч. І ще під час гри у нас двоє основних гравців випали зі складу, тому грали таким експериментальним складом. Дуже добре, що нам вдалося таки закінчити матч цей перемогою, але інформації і претензій до своїх гравців ми маємо досить багато. Та ось у кубковій зустрічі між «Моторполітехнікою» та командою «СКА Львів» у запоріжців було чимало труднощів. Чи то кадрові втрати, чи то недооцінка суперника, але перемога ледь не вислизнула з рук «Моторполітехніки». Скоріше всього, опиту мало. У нас грали зараз молоді ігроки, які прийшли в цьому сезоні. І у них, може, опиту мало, десь ми розслабилися і не вийшло нічого. Звісно, запоріжці навіть у разі поразки пройшли б до фіналу 4-х Кубка України. Головне, що поразка була з різницею менше 19 м'ячів. Але завдання стояло перемагати. Фармклуб запорізького «Мотору» зміг дотиснути «СКА Львів» наприкінці гри і оформити вольову перемогу 30-27 у другому протистоянні. Вийшло так, що дуже багато гравців грали не на своїх звичних позиціях. І десь, можливо, не зрозуміли моїх настанов, і не з першого разу все виходило. І суперник, треба віддати йому належне, включився в гру, швидко нас дістав, навіть вийшов вперед. Тому гра вийшла досить цікавою і напруженою. Здолавши двічі «СКА Львів», гандболісти «Моторполітехніки» стали першими учасниками фіналу 4-х Кубка України. Найближчими днями свої матчі 1/4 фіналу Кубка зіграють інші команди. Слід відзначити, що востаннє гандболісти «Моторполітехніки» пробивалися до фіналу 4-х Кубка України у сезоні 2018-19. Тоді підлеглі Ростислава Ланевича здобули бронзові нагороди, продублювавши їх і у суперлізі. Маємо надію, що цього сезону фармклуб «Мотора» також не залишиться без комплекту медалей у Кубку України. Микола Замирайло, ТВ5. Місцева команда «Металург» зіграла матч-відповідь чвертьфіналу баскетбольної першої ліги. Нагадаємо, запоріжці за путівку до півфіналу змагались із Хмельницькою політехнікою. Ця команда виділяється з-поміж інших, зокрема, майстерністю гравців. А у колективі запоріжців відбулася зміна поколінь. Тим не менш, наші хлопці нав'язують серйозну боротьбу у першій лізі. Подробиці далі. Чвертьфінальна серія у баскетбольній першій лізі вперше в історії звела між собою місцевий «Металург» Національного університету «Запорізька політехніка» та «Хмельницьку політехніку». Кількома тижнями раніше запоріжці на стадії 1/8 розібралися із херсонською «Автоплазою» 2-1 за сумою матчів. Представники Хмельниччини 2-0 здолали столичну команду «Хижаки» з Дюшор. Розпочалася чвертьфінальна серія політехнічного дербі матчем у Хмельницькому. Та проблема Теми запоріжців розпочалися ще до виїзду. На виїзді поїхали в урізаному составі. Максим Ленов отримав травму. Сарачан з температурою. Легка простуда, але все одно вирішили в таке час не ризикувати. Залишився вдома. Тому на виїзді грали в урізаному составі. Нас всього 8 чоловік, хлопці молоді. Плюс одразу з поїзда пішли на гру. Ну, просіли в першій половині сильно ми. Чуть-чуть спугалися, мабуть, хлопці. Але в другій половині почали битися. В принципі, там 3 очка різниці було в кінці гри, могли догнати, побідити, не вистачало нам ротації, і хлопці в кінці подустали. До того ж, на виїзд до Хмельницького не поїхав ще один вкрай важливий гравець – Рустам Рагімов, адже він поповнив основну команду Запоріжжя у суперлізі. Та навіть граючи фактично у 8-х, запоріжці програли лише 5 очок – 77-72. Була величезна надія реабілітуватися на рідному майданчику. Это основные игроки, которые подпускаются под Суперлигу, поэтому, конечно, это для команды «Металлурга» очень большая потеря. И если бы они были, думаю, такой простой бы игра не была бы. У нас было больше больших, чем у вас, поэтому, я думаю, это сыграло свою роль. Было 3-4 перехвата, ближе за получение, да и быстрый отрыв сыграл, конечно, сегодня решающую роль.
До матчу реваншу встиг відновитися Дмитро Сорочан, але Максим Ледньов допомогти не зміг. Запоріжці могли протиставити великим Хмельницької політехніки свого Данила Соколенка та вище згаданого Сорочана. Та цього було замало. Різниця у габаритах гравців давалася в знаки. На морально-вольових якостях запорізька команда все одно вперто наступала. Слід відзначити дії молодих гравців «Металурга». Стартову чверть вдалося виграти з досить переконливим рахунком 28-19. Та ось друга чверть для запоріжців стала просто провальною. Програли все, що тільки можна було програти. Зробили багато непотрібних втрат, молодь схибила майже всі китки. Цим одразу скористалися гості. Сергій Кузьменко на пару з Максимом Лисяком повели команду вперед. До речі, саме ці гравці у підсумку відзначилися дабл-даблом. Хорошо начали, вроде собраны, пацаны настроены были и хотели победить. И я думаю, нам команда была по силам, но во второй четверти все, что могли, смазали, все свои открытые броски смазали. Соответственно, это привело к быстрому триумфу соперника. Проиграли 25-6, 6 очков за четверть в своем зале забивать. Ну и вообще, в принципе, по игре процент был не наш, очень много открытых бросков. Да, даже не открытых бросков, вас под кольца намазала молодежь. Програвши другу чверть 6-25, запорізьці просто втратили будь-які шанси на камбек. У другій половині матчу наші хлопці усіма силами намагалися надолужити втрачене. Данило Соколенко не раз брав на себе ініціативу. У підсумку він відзначився дабл-даблом 32 очка та 12 підбирань. Підтримував його і Дмитро Сорочан 18 очок та 9 підбирань. Та цього було замало, запорізьцям не вистачило ротації та хоча б ще двох досвідчених гравців. Підсумок 79-89. Вначале ми ніяк не могли зібратися з мислями. Під кінець чуть-чуть проще, вбігались, почувствовали кольця, тому я думаю, що результат із-за цього. У нас в составі точно так же, як і у вас, більше молодих. Да, поки вже під плей-офф вони підходять, може бути, чуть-чуть поменше к іграм, але в общем, це суть в тому, щоб розвивати молодіж і розвивати іменно дитячий баскетбол і який-либо баскетбол в Хмельницькій області. Програвши у матчі відповіді чвертьфінальної серії баскетбольної першої ліги, запорізьці покидають гонку за медалі. Та зважаючи на те, що більшість гравців нашої команди – це ще школярі, які чисто фізично не можуть конкурувати з більш габаритними баскетболістами. Та й перший матч команда проводила без трьох досвідчених гравців – Сорочана, Рагімова та Ледньова. То наші хлопці показали просто чудовий результат. Во-первых, у нас очень маленькая ротация стала. Во-вторых, ребята, ну, в 16 лет, они еще не готовы к такому жесткому мужскому баскетболу. Я думаю, мы это и основная причина, потому что команда соперника играет жестко, где-то на грани фола, ну, по-мужски, где-то может и подтолкнуть, где-то жестко встретить грудью, а, ну, ребята оказались к этому не готовы. Они чуть-чуть, скажем так, испугались этого. И в контактной игре мы проигрывали и борьбу, и свой щит, и в тех ситуациях, где надо было там вырвать мяч или догнать, мы ее вот. Вот эти микродуэли все проиграли. За 4 сезони у баскетбольній першій лізі Кирило Вікторов виховав не одного гравця, який поповнив БК Запоріжжя. Останній саме Рустам Рагімов. Маємо надію, що з цієї молодої команди у майбутньому також вийде підмога для представника Суперліги. Микола Замирайло, Олександр Булгаков, ТВ5. Це була остання інформація. Більше на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Бережіть себе. До зустрічі.